У нас еще очень много работы. Мы еще, это только цветочки вы видите. Так пенсионер Віктор Гада розповідає про подвір'я власного будинку. Він живе в звичайній дев'ятиповерхівці і хоче зробити її зразковою. Я попытаюсь привлечь сюда зарубежных инвесторов для того, чтобы нам сделали капитальный ремонт в подъездах с картинами, з цвітами, все як положено. Пенсіонер почав із того, що став головою ОСББ. У Маріуполі влада заохочує людей відмовлятися від житлових контор і за створення об'єднань співвласників будинків дарує дитячі майданчики. Отримавши такий, пан Віктор не зупинився. І тепер разом з іншими пенсіонерами наводить лад навколо. Поработали, віддихнули, на скамеечках посиділи і далі працюємо. Зато общаемся. Кто-то с дачи что-то принес, что-то купили на рынке, мы там купили на рынке, уже он в подвале оно лежит. Как в народе говорят, пятак до пятака и будет вот такое у нас красивое. У меня львы, тигры, медведи, леопарды, ну там разные такие хищники, тут там волки, чернобурки, лисы разные, так, плюс вот там начинать от верблюдов, олени, пони, лани, ослики. Цей зоопарк єдиний у прифронтовій зоні, і він приватний. Раніше він був розташований у Сартані, за 20 кілометрів від Маріуполя. Коли ж там почалися бойові дії, власник зоопарку, підприємець Савелій Вашура, попросив у маріупольської влади шматок землі і власним коштом перевіз усіх тварин. Звірі за це Савелію вдячні, особливо хижаки. Ой, ти маленький, колесенький, да, старий бы ты у меня. Ну что, ну не маш только, не, я только не хочу к вам заходить, потому что маш. О, ага. А вот купить не тут меньше привитнее. Спартак, а, все, он недоволен. Пенсіонер Олег доглядає за тваринами безкоштовно. Для себя, чтобы не хандрить. За 3 роки війни маріупольський зоопарк став іще й центром реабілітації тварин. Сюди несуть звірів і птахів, яких знайшли на лінії вогню. Без крила в природі він погибне, самі розумієте. А у нас здесь живет, людей радует, приходят, смотрят на него. Это все-таки не курица, правильно? В этом весь смысл моей жизни. Вот я живу, у меня дети есть, и звери есть, и внуки есть, все. У Маріуполі добре знають, що таке міжнародні гранти, але при цьому розуміють, місто мають змінювати самі городяни. І до цього слід привчати з дитинства. Тут відкривають центри реабілітації дітей. Тут малюють, грають, навчають різних ремесел. Разом із дітьми на стінах будинків та міських парканах створюють мурали та зорганізовують концерти. Вони у нас ініціативні. Олексій – продюсер підліткового гурту «Санскрім». Четверо хлопців і Аліна виконують рок. Щоб продемонструвати свою гру ТСН, апаратуру виносять на ганок будинку культури і заводять. І тут же збирають слухачів. Музиканти зізнаються, вони грають, зокрема, щоб показати всій Україні, що Маріуполь, попри війну, поряд не сіра зона. Україна – це не герб, не флаг, це не гімн, це ти і я. І ми. І ми. Тому ми самі робимо свою країну.